Саме цей парламент ухвалив від першу чергу конституційні зміни, які дозволили прибрати всі ті проблеми і ті всі зловживання, які були в судовій системі в частині питання недоторканності, питання призначення суддів на посаду. Було прибрано відповідний політичний вплив під час призначення і переведення суддів. Саме цей парламент ухвалив нову редакцію закону про судоустрій і статус суддів. Саме цей парламент ухвалив закон про Вищу раду правосуддя, і ми зараз перебуваємо в процесі формування і оновлення Верховного суду України відповідно на прозорих конкурсних засадах. І сьогоднішній розгляд питання про Конституційний суд – це фактично є одним з завершальних етапів щодо проведення судової реформи і формування відповідних судових інституцій згідно європейськими світовими стандартами. Цей законопроект, який сьогодні ми розглядаємо, він, ми знаємо, отримав відповідні схвальні висновки і Венеційської комісії, і передбачає ряд важливих новацій, які покликані гарантувати захист прав, свобод людини і громадянина. В першу чергу хотів би нагадати, що в цьому законі передбачається, запроваджується такий особливий інститут, інститут конституційної скарги, відповідно до якого кожен громадянин без виключення може звернутися з конституційною скаргою до Конституційного суду, в тому випадку, якщо відповідне судове рішення, яке винесено по його справі, є сумніви щодо неправильного застосування чи порушення закону. І така норма є важливою гарантією захисту прав та свобод людини і громадянина. В цьому законі також передбачено прозорі конкурсні засади формування суддівського корпусу, відповідно до якого на посади суддів будуть призначатися люди, які попередньо номінуються конкурсною комісією, яка створена і функціонує відповідно до законних положень. Хочу нагадати, що цей закон є конституційний відповідно до конституційних положень, і ми повинні завершити реформу законодавства щодо судочинства судоустрою, і цей закон є якраз однією з цих завершальних кроків, які парламент, сподіваюся, успішно зробить вже сьогодні. В той же час ми бачимо, що є окремі спроби від політичних сил, від окремих фракцій, депутатів щодо вихолощення норм цього закону. Тому зараз в сесійній залі, де кропітка тривала і жвава дискусія щодо цього закону, до законопроекту внесено більше, близько 900 правок. Ми розглядаємо її по повній процедурі і сподіваємось на те, що той законопроект в тій редакції, який запропонований комітетом, а саме та редакція є найбільш зваженою, найбільш вивіреною, найбільш правильною, буде підтримано в сесійній залі сьогодні.